Нові цифри у платіжках незабаром побачать українці. Тобто ми побачимо, бо тарифи на електроенергію зміняться. Та й газ, за прогнозами експертів, може зрости на третину. Тож, яких саме розцінок чекати, про це сьогодні у ток-шоу «Акцент» на НТН. Світло як елемент розкоші. Нова ціна з 1 липня. Скільки заплатимо? Та чи може держава зупинити тарифний стрибок? Сценарії подорожчання та варіанти виходу з тарифної кризи. У ток-шоу «Акцент» о 23:00 на НТН.